Доброго дня! Факультет психології та спеціальної освіти на сьогодні веде підготовку фахівців за двома спеціальностями – психологія і фахівці спеціальної освіти. На факультеті ведеться підготовка за чотирма освітніми програмами – психологія, практична психологія, спеціальна освіта та логопедія і педагогіка вищої школи. На факультеті викладають досвідчені фахівці – 3 доктора педагогічних наук, 3 доктора психологічних наук і 37 доцентів. Мені часто питають, а ким можуть працювати випускники вашого факультету? Я завжди кажу, там, де працюють люди, завжди можуть знайти собі місце і роботу фахівці-психологи і фахівці спеціальної освіти. Всім привіт! Мене звати Жадачин Андрій, і я вже 5-й рік студент факультету психології та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Спеціальність психологія. Добрий день, мене звуть Посло Літа, я студентка 4-го курсу факультету психології та спеціальної освіти. Я Живченко Євгенія, студентка 2-го курсу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я отримую знання зі спеціальністю 053 «Психологія». Вітаю, мене звати Безкровна Анастасія Сахівна, і я є студенткою факультету психології та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я Московченко Аліна, студентка 4-го курсу, спеціальністю 016 «Спеціальна освіта». Добрий день, мене звуть Безугла Софія, я навчаюся на спеціальності 016 «Спеціальна освіта». Психологія – дуже цікава наука, яка охоплює майже всі сфери життя. Дізнатися таємниці свідомості я прагнула ще зі школи, тому мій вибір пав саме на цей факультет. Варто зазначити про роботу викладачів. Інформація давалась дуже легко, всі студенти були залучені у навчальний процес, тому аудиторії були постійно повними. Я рекомендую вступати усім абітурієнтам на цей факультет, тому що тут ми гарантуємо вам не нудне навчання, а цікаві творчі завдання, а також дуже важливі і практичні знання у сфері психології. Далі додавались інші дисципліни на інших курсах. З'явилась сексологія, юридична, клінічна психологія, соціальна психологія, дитяча психологія, особливості консультування та інше. Дійсно, в ході навчання ми знайомимося не лише зі знаннями, які були актуальні 50, 100 чи 200 років тому назад. Ми знайомимося із сучасними підходами, з розробками та методами, які актуальні саме зараз. І в цьому нам допомагають наші викладачі, які характеризуються професіоналізмом та завжди готові вчитися самі, розвиватися та вчити нас. Що відрізняє нас від інших університетів? Так це наш неповторний педагогічний склад. Наші педагоги дуже розумні та досвідчені. Також багато з них мають свій власний практичний досвід і тому діляться з нами своїми знаннями, які отримали в індивідуальних консультаціях, що є дуже-дуже корисним саме для психолога. Наші викладачі – це молоді доценти та досвідчені професори, які діляться своїми знаннями, і завдяки цій віковій диференціації наше навчання проходить продуктивно. Ми ознайомлюємося як і з традиційними певними напрямками психології, так і з більш сучасними. Чим більше ми навчались, тим більше розширювався наш погляд. Вже на 4-му курсі я відчула, що маю дуже гарний базис, тому написання статті та проведення емпіричного дослідження вже не є для мене чимось складним. Ми займаємося практичною діяльністю, також відвідуємо дітей-сиріт і дітей з особливими потребами. Їздимо до притулку для тварин, відвідуємо геріатричний пансіонат для старих людей. Наразі я знаходжусь в центрі для реабілітації тимчасово переміщених осіб, де ми надаємо психологічну допомогу дітям та їх батькам. Наша спеціальність направлена на роботу з дітьми з особливими освітніми потребами. Вже з перших курсів ми вивчаємо педагогіку, спеціальну психологію, логопедію, основи інклюзивного навчання, сурдопедагогіку. Всі ці знання ми маємо можливість застосовувати під час навчальної практики,
волонтерської діяльності, на різних фестивалях, відвідуючи дитячі будинки, навчально-реабілітаційні центри. Всі заходи, пари допомагають вже в університеті здобувати професійний досвід. Тому вже з третього курсу я працюю за спеціальністю логопедом у дитячому центрі, працюючи з малюками від 3 років. Дана спеціальність вчить нас як логопедії, так і дефектології. Я зараз навчаюся на 2-му курсі спеціальної освіти і вже маю можливість практикуватися. Якщо ви спитаєте як, то я вам відповім. В Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара на факультеті психології та спеціальної освіти є Центр соціальних ініціатив та волонтерства, який дає можливість практикуватися як психологом, так і логопедом. Якщо ви думаєте, що ви будете 24/7 сидіти над книжками, читати, щось вчити, то ні. У нас є волонтерський центр, в який може вступити кожен. В нашому волонтерському центрі ви можете допомагати діткам з особливими освітніми потребами, організовувати для них свята і зробити все, щоб вони усміхалися. Для людей, які люблять 4-лапих наших братів, наших менших, ми також їздимо в різноманітні центри, де тримаються ці тварини, ми їм допомагаємо, ми з ними граємося. Я не просто так уже саме 5-й рік навчаюся в нашому університеті і після бакалаврату вирішив залишитися тут на магістратуру. Чому я так вирішив зробити? Цьому є низка об'єктивних причин. У нас поєднання класичних та сучасних теоретичних знань. Високий професіоналізм викладачів та можливість розвиватися, вступивши в наш волонтерський центр. Хочу сказати, що період студентства дуже яскравий, насичений. Всі заходи, які проходять на рівні факультету, університету, є дуже класними. Вони об'єднують студентів різних курсів, дають змогу знайти нових друзів та збагатитись культурно. Містер і місіс ДНУ, день першокурсника, кубок ректора, назавжди залишиться згадкою у моєму серці. Варто також зазначити про плюси місця знаходження нашого корпусу. Він розташований в самому центрі Дніпра, тому має дуже гарну маршрутну розв'язку. Я не жалкую, що обрала цей університет, а особливо факультет психології та спеціальної освіти, тому що я маю дуже гарний базис, не дивлячись на те, що ми більшість часу навчались в онлайн-режимі. Викладачі доклали максимум зусиль, щоб передати нам знання та залучити у навчальний процес. За це я їм дуже вдячна. Тому я закликаю вас обирати наш факультет. Він дуже класний. Я знаю, що він вам сподобається. Від всього серця я вам рекомендую нашу спеціальність майбутнього, де кожна дитина, незалежно від особливостей, має повне право на виховання та навчання в нашій країні. Шановний абітурієнте, сьогодні ти стоїш на шляху вибору майбутньої професії. Якщо ти вагаєшся, чи вступати на факультет психології та спеціальної освіти, не вагайся. Вступай. Навчання за спеціальністю «Спеціальна освіта» допоможе тобі отримати професію корекційного педагога, логопеда, фахівця, який навчає і виховує дітей із різними порушеннями у психічному або фізичному розвитку, знаходить шляхи корекції цих недоліків, здійснює психолого-педагогічний супровід в умовах загальноосвітніх та спеціальних навчальних закладів освіти. Професія корекційного педагога є дуже важливою. Сучасний світ дійсно потребує фахівців, яких готує кафедра педагогіки та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. В спеціальній школі «Шанс» для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку працює багато випускників цієї кафедри, які зарекомендували себе відповідальними працівниками, які сумлінно виконують свої обов'язки.